Служба безпеки України у ході виконання заходів щодо протидії системним загрозам управлінню державою ліквідувала у Черкаській області схему привласнення державних грошей, виділених на реконструкцію доріг місцевого значення. За даними слідства, організував протиправну діяльність керівник однієї з комерційних структур регіону. У 2020 році він уклав договір зі Смілянською міською радою на проведення капітального ремонту місцевих вулиць загальною вартістю понад 1,3 мільйона гривень. З метою привласнення коштів зловмисник вносив у звітні документи завідомо неправдиві відомості щодо обсягів та вартості виконаних робіт. Відтак, на основі фіктивних актів виконаних робіт, кошти у повному обсязі були перераховані на рахунки комерсантів. Однак, з огляду на те, що якість виконаних під час капітального ремонту матеріалів не відповідала заявленим, на відремонтованих таким чином дорогах невдовзі почали проявлятися ознаки руйнування. За результатами ініційованої Службою безпеки України будівельно-технічної експертизи встановлено, що проведені роботи були виконані неякісно, а дорожнє покриття не відповідає визначеним стандартам. Таким чином, зловмисникам вдалося привласнити понад 650 тисяч гривень державних коштів. Наразі підряднику повідомлено про підозру за частиною 2 статті 366 та за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи та причетних до протиправної діяльності осіб. Заходи із викриття проводило управління СБУ у Черкаській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури.